На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 2 нових випадки захворювання на COVID-19. З них по одній особі з міста Кам'янець-Подільський та Красилівського району. Від COVID-19 одужало ще 5 осіб. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 993 підтверджених випадки COVID-19. Одужало 837 осіб та зафіксовано 23 летальних випадки. Через Хмельниччину відновили курсування 2 прямих та 11 транзитних потягів. Про це на брифінгу повідомив перший заступник голови ОДА Роман Примуш. В прямому сполученні з Хмельницьким відкрито Хмельницький Генічеськ, Хмельницький Київ та 11 пар транзитних пасажирських поїздів. Це Львів-Одеса, Київ-Трускавець, Київ-Ужгород, Львів-Новоолексіївка, Коваль-Новоолексіївка, Коваль-Київ, Одеса-Ужгород, Львів-Херсон, Миколаїв-Рівне, Генічеськ Івано-Франківськ та Київ-Львів. Також запущено роботу з 17-го числа щоденного потяга Київ-Кам'янець-Подільський. На наступному етапі, якщо епідситуація буде дозволяти, Хмельниччина перейде до повноцінного відновлення функціонування по всіх напрямках потягів за таким графіком, у якому вони працювали до карантину, додає Роман Примуш. На Хмельницькому сміттєзвалищі серед твердих побутових відходів видніються рукавички та захисні маски. Керівник проєкту «Розумне довкілля Хмельницьке» комунального підприємства «Спецкомунтранс» Микола Ваврищук розповідає, зараз їх на полігоні менше, ніж було на початку карантину, проте побільшало пластику. За його словами, на початку пандемії зафіксували зменшення кількості пластику та збільшення кількості масок на полігоні твердих побутових відходів. Маска є небезпечна з точки зору саме відходів, тому що маска буде теж десятками років розкладатися. На полігоні твердих побутових відходів дотримується система захоронення, а відповідно всі тверді побутові відходи, які туди потрапляють, далі пересипаються ґрунтом, пересипаються твердою фракцією, для того, щоб вони потім не розліталися. Є рекомендація, як саме необхідно поводитися з використаними одноразовими масками, додає Микола Ваврищук. Треба зберігати цей засіб захисту в закритому контейнері протягом 5 діб. Саме стільки, за оцінками експертів, теоретично коронавірус може триматися на масках, і після того, як ці маски пролежали до 5 днів в нас, ми можемо говорити, що вони перетворюються у звичайні тверді побутові відходи. Скільки розкладатиметься одна маска, залежить від складу, з чого вона зроблена. Хірургічна протягом 5 років, продовжує Микола Ваврищук. Якщо вона дійсно з такого матеріалу, це може бути до 5 років, але все рівно то багато. Враховуючи те, що на полігонах дуже мало місця, і враховуючи те, що не скрізь дотримуються норми по всіх полігонах в Україні, це дуже важливо саме їх компонувати і не викидати їх поштучно, а збирати в пакет по кілька. Користується протягом 2 місяців багаторазовим респіратором екоактивістка Олександра Андрущук. Спочатку використовувала маски з тканини, але узимку вони не встигали висохнути на балконі, тому згодом перейшла на ось таку маску. В ній є такий плюс, що її не потрібно прати, їм треба обробляти спеціальним спреєм, але так як зараз уже літо, то буду, власне, переходити на тканинні маски. Цей респіратор після використання необхідно обробити спеціальними засобами, додає дівчина. Її потрібно обробляти спреєм типу антисептика, але там не повинно бути хлору, тому що це вже буде шкідливо для вашого дихання. Там має бути хіба що хлороксиген і спиртом. Обробляєте, вона повинна висохнути 15 хвилин і потім можна знову використовувати. Яка є небезпека від масок для навколишнього середовища, Суспільному розповів голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Маски ведуть засмічення навколишнього природного середовища. Різні підприємці, самі люди починають ті маски творити, що є під рукою. Тобто сьогодні сказати однозначно, що вони зроблені, напевно, ніхто не зможе. А це також небезпека. Є дуже багато інших проблем медичних і люди, які носили на собі маски, вони ж накашляли, вибачайте за слово, в ті маски, так? І потім їх викинули. Хто його знає, як воно буде там в природі поводити себе. Еколог має рекомендації, як слід поводитися з цими відходами. Організувати збір скрізь, в селах особливо, села, селища, невеличкі райцентри. От. В містах можливо, в містах його збирають, викидають на звалище.
ніхто не знає, що добре, бо вітром потім все одно розносить. Сьогодні діє наказ МОЗу номер 722 стосовно профілактики та заходів по боротьбі з COVID-19. У ньому йдеться, що медики мають працювати в медичних хірургічних масках, а особи, які знаходяться в громадських місцях, можуть бути в засобах захисту, які виготовили самостійно. Це вказано у постанові Кабінету міністрів номер 392. Суспільному це ж прокоментував головний санітарний лікар Хмельницької області Олег Балашов. Громадянам забороняється перебувати в громадських будинках, громадському транспорті без вдягнутих засобів індивідуального захисту. Ну, наприклад, це респіратори або захисні маски, що закривають ніс та рот. Але їх можна виготовляти самостійно. Тобто не тільки промислового виготовлення. Іде відповідна градація. Медичні працівники повинні використовувати тільки медичні маски, виготовлені у відповідності до національних стандартів ДСТУ. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. З 300 саджанців дерева павловні, висаджених у Сковородецькому лісництві на Старокостянтинівщині, прижилося 290. Про це розповів провідний інженер лісових культур державного підприємства «Старокостянтинівське лісове господарство» Олег Куліш. За його словами, першу плантацію дерев, які за 5 років можуть досягнути 20-метрової висоти, висадили на Хмельниччині минулого року. Купили саджанці в Івано-Франківському лісництві по 34 гривні за штуку, каже Олег Куліш. Купили дешево, бо ціни були і по 120 гривень за саджанець, додає спеціаліст. В минулому 2019 році ми заклали тут, посадили 300 саджанців павлонії, клон вітру 112. Вони в нас прижилися, ми провели технічний зліз, тобто посадили дерева саджанці на пень для покращеного формування стволу, стовбура для отримання високоякісної деревини. Всього за 2 місяці після технічного зрізу саджанці виросли до 1,5-метрової висоти, говорить Олег Куліш. А за 7 років технологічна товщина стовбуру може сягати 20 сантиметрів, додає чоловік. На даний час проведено вже обламування листя, велике листя гарне, обламування листя для того, щоб сформувати рівний гарний стовбур дерева, з якого ми в подальшому плануємо отримати цінну деревину. За словами Олега Куліша, дана деревина широко використовується у меблевій промисловості для оздоблення будинків, а також як біопаливо. Крім цього, з гектару лісу павловнії можна зібрати до 700 кілограмів меду, говорить лісничний Сковородецького лісництва Михайло Войтко. А харчова цінність листя цього дерева не поступається люцерні, тобто його можна використовувати як харч худобі, додає чоловік. І ми сьогодні можемо спостерігати, що оце ми маємо однорічні вже сіянці. Отакої висоти і такої якості. З самого початку це було того року. Вони десь були сантиметрів 8-10. Це саме більше. Оскільки щодня павлонія може вирости від 2 до 2,5 сантиметрів, а її ріст щонайменше буде до вересня місяця, то до кінця свого річного вегетативного приросту дерева виростуть ще на 1 метр, каже Михайло Войтко. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Гуртки Хмельницького обласного палацу творчості дітей та юнацтва планують відновити роботу 15 вересня. І доти керівник судномодельного гуртка, майстер спорту міжнародного класу Юрій Гаркавенко впорядковує кімнату, в якій створив музей судномодельного спорту. Тут на стелажах близько 2000 копій суден різних модифікацій та часів, підводних човнів, морська авіація, військова техніка, яка знаходилася на суднах, решта в коробках. Більшість моделей створив особисто Юрій Гаркавенко для виступів у національних та міжнародних змаганнях. Із кількома десятками, каже, здобував нагороди. Над копією американського парусника Constitution судномоделіст працював майже рік. Паруснику, якому зараз громадський музей, завдовжки 80 метрів. Він оснащений додатковими парусами для пришвидшення ходу, бо 150 років тому вів боротьбу з контрабандистами. Його копія виконана в масштабі 1:100. Із нею Юрій Гаркавенко став срібним призером чемпіонату Європи в Гданську 2003 році. А зі стендовою моделлю найбільшого корабля Другої світової війни, японського лінійного крейсера Ямато, хмельничанин здобув срібну медаль чемпіонату світу. Каже, його захопила конструкція судна та його історія. В кінці війни пішли на останній бій. Американські літаки виставлялись в чергу, щоб його потопити. На корабель було скинуто 22 торпеди. Після цього він зміг тільки потонути. Копія великого човна китайського адмірала Чин Хо Джонка, на якій той здійснив кругосвітню подорож задовго до того, як на такі мандрівки наважилися європейці, від носа до корми мав 120 метрів. Його судномоделіст виготовив у масштабі 1:72. Ця модель отримала приз глядацьких симпатій на чемпіонаті України в Броварах. Наразі Юрій Гаркавенко реставрує старіші моделі та каже, їх так багато, що ніде ставити.
Я не рахував. Останній раз, що я порахував, це підводні човни. Це в 350-му масштабі 70 моделів підводних човнів. Ну, також є і підводні човни в 35-му масштабі, в 144-му. Судномоделіст каже, мріє створити просторіший музей. І не тільки для гуртківців, для всіх. Для всіх, від самих маленьких до самих невеликих, дійсно є, щоб подивитися. Є всі моделі, від перших до мрії, ну, до сучасних, до судна, танки, ну, все є. Але нема де поставити. В Вінниці є вже аналогічний музей, вже зроблений. Музей внесений в Книгу рекордів Гіннеса. З кількістю моделі 3 тисячі. Ми можемо до 5 тисяч. Кожного року судномоделіст бере участь у національних та міжнародних змаганнях і зі стендовими, і з ходовими копіями суден і підводних човнів. І ще жодного року не повертався Хмельницький без нагород. Цього року всі змагання відмінили. На жаль, в цьому році в тих змаганнях, що я беру участь, не було жодного. Відмінили як по Україні, по Європі, по світу. Може бути, якщо нас спустять на вересень, це в Польщу. Ну, якщо ні, то, на жаль, цей рік буде для мене не спортивний. Світлана Поробок, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.